Доброго раночку, вітаємо в Ірпіні. Приїхав Ромчик 2 дні, буде в нас, ми щось поробимо, щось потренуємось. Ромчик, щоб ви розуміли, приїхав з Франика просто, щоб отак от 2 дні побути. Якщо чесно, було дуже важко, тому що повний зараз відбувається фурор по Україні за сніженням, і важко було їхати по трасі 70-80 кілометрів, траса в льоду, і весь час носило, я то в відбійник з'їжджав, то в машини, але професійно вирулював і вижив який раз. Ми не бачились десь близько року-півтора. І наші останні зустрічі це завжди були такі якісь емоційні, адреналінові. Ми на Говерлу полізли перший раз без ніг і взяли з собою ще товариша, який підіймався з нами на костелях. То ми на Рапторі в ліс заїхали і почали, Ярик там почав ісполняти, накручувати, то ми на полігончик якийсь зганяли, то на тренування, і завжди це так емоційно, прикольно, і я заскучав за цим. У нього з'явилася, ідея, слухай, а давай зранку замість кави, щоб ми прокинулись, вийдемо, в сніг, чи витремось. Роздуплимось, щоб трошки бодрячка зловити. Роздуплимось. Такі просинали. А куди ти в тапки? Ні, ти можеш один тапок надягти. Ах ти, та в нього просто нога не мерзне. Ромчик, прокидайся. Бляха, і мені це прийдеться. Та я зніму. Я так не роблю просто. Але диви, отако постій, не спіши. Ну, прикольно, от скажи зараз на даний момент. Це все пройшло і так легесенько, воно вже набагато попростіше. Хіба що можна ще спину трошки обтерти. Дякую, дякую. Давай, ще тобі допоможу трохи. Ну от не холодно вже. Де не холодно. І по приколу, і по кайфу. Я б краще каву випив. Якщо діло це таких якихось експериментів не робив, там чи в воді, чи ще в чомусь, чи в снігу, ні разу в житті не хворів після цього. А я не робив і не хворів. Зараз щось поснідаємо. По-любому треба на спарринги з'їздити. Найкрутіша їжа у малого. Малого дуже важко нагодувати, поняв? І в малого буде бургер з ковбасою. А у нас, що, вівсянка з бананом, горішками і протеїн зверху. Просто протеїном посипати. Нормально. Моя вівсянка. Я думаю, що багато хто так робить, але деякі дивуються. Банан, ота фігня там з дубайського шоколаду, протеїн і фісташкова паста. Кашу зварив, отак просто все зверху закинув. Там ще має бути ягоди, але я їх забув купити. Все. Зробимо кашу-малашу, отак перемішав все. Перший раз, таке будеш їсти? Да. От у нього і попитаємо. Все. А це там нормально? Мені вистачить. По-любому. Взагалі просто не хочу на камеру і так їсти, але я з каструлі в основному їм. Це вигідніше, не потрібно мити. Да. Я ж з цих... Але знаєш що, ще з каструлі просто коли їси, то їжа лишається довше, тепліше, поняв? Смачного. Дякую, взаємно. Але ягід не вистачає. Пішов звук?
Але в таку погоду давно, да, в Києві не було? Давно я не відчував Що? цього танка. Цей апокаліпсис. Самий раз машина. Починається. Трошки взимку стрьомно, зато диви, як гарно, Романе. Старий! Ай. Аби я не впав під колеса. Це буде фіаско, братан. Що, поїдеш наверх? Ні, ні. Злазь тоді. Сила! Я знаю, що ти переїхав в Івано-Франківськ, там в область, В область, правильно? так, Ну, в ти село. не те, що у Франківськ, десь в село переїхав. А до цього ти жив Бучі. в Бучі, Києві. в Києві. Ну, тобто ти так в містах жив. Але ти зараз переїхав, типу, в село, в Івано-Франківськ, ближче там до гір, щоб можна було туди там якось мотнутися. Чи що, поясни, ну, свої дії взагалі. Ну, мені сподобався захід з точки зору українізації. Це не тільки на рахунок мови, а на рахунок людей, традицій, віри. Наступне це спокій. Знаєш, після поранення чомусь захотілося спокій. Ну і третє це дійсно те, що гори поряд, там 30-40 хвилин. Ти захотілося, ти собі пішов в гори. Проходиш якийсь певний шлях, долаєш труднощі, залишаєшся наодинці зі своїми думками і пропрацьовуєш різні моменти. І це так по приколу. Ага. Тобто, якщо вибирати між умовно сонечком і пляжем і горами, то типу ти обереш гори, правильно? Якщо ми говоримо про життя, то я думаю, гори. Типу, жити в горах поприкольніше, ніж жити біля пляжу. Біля 100%. моря. Я з тобою повністю згоден. І я би, якщо переїжджав би, то я би переїжджав би десь якраз от теж в ті края. Мені Львів дуже подобається, мені подобається там Франик, подобається ближче туди, там десь вже до гір. Але я живу в Ірпіні, і це найкраще місто для мене. Я згоден, Я тут 100%. прожив 32 роки. Чого б хотів в даний момент, якщо ми не будемо брати до уваги там, типа, робота і тому подібне. Такого. На Говерлу піти, просто зараз нема змоги туди виїхати. Та й взагалі, якби на даний період часу я не знаю, коли вийде цей влог, але я прийняв бій і я чекаю просто відповіді від суперників, все змінюється, міняється. І зараз типу стоїть питання, чи я буду їхати зразу там через пару днів умовно готуватися до бою, або я буду навпаки тут трошки ще лишатися. І тому, типу, я якось зараз і тренуюсь так. 50 на 50. Тобто я і у відновлюючому режимі, і в такому, і в половину щось роблю. Так само і по дієтам, і по своєму вообще, фізичному стану. О, Ну. ваше здоров'я. Що б з такого хотів би собі ще з машин? Також, щоб можна було геть не думати за ціну і тому подібне. Просто от хотів би я ще собі отак, щоб було. Це як уточило. Слухай, ну я типу взагалі, ну мені подобаються ті машини, яких нема. Рідкість. Яких небагато. Ну коротше, по-перше, 124 є 500, і типу 100%. Ти зрозумів, що це Вовчок, це там в 97-му році, здається, закінчилося їхнє виробництво. РС-6. Але в душі, типу, я фанат Гольфа R. Ціна якість, я вважаю, що він максимально універсальний, і він мені подобається. І в мене він був, і типу я від нього ну реально кайфував. Гелендваген мені дуже подобається, але в нього є дуже велика проблема. Це коли ти зупиняєшся на світлофорі, біля тебе стоять таких самих дуже багато, і ну такі бандити, коротше, всі їздять. Мені оця атмосфера його не подобається, поняв? Мабуть, все, ну, ТРС-6, Гелендваген. Пікапчик, а так. Dodge Ram TRX ці новенькі чи ЗАЗ? Ну, крутий, але там дуже великий розхід. Ну прям дуже. Там 6,2 об'єм двигуна, 720 кінських сил, десь плюс-мінус. Тут ще одна фішка – кастомна покраска. Дуже шкода, що тут кастомна покраска, бо я не бачу кольори.
Ви можете мені його присісти. Я якраз на цьому і проїхався, і типу я просто, коли я спочатку сидів, мені не подобалось. Я сидів на стриті, і мене все, що я був готовий там забрати, але мене все, що не влаштовувало, це оця посадка. Мені не хочеться отак сидіти. І потім я, коли на тест взяв, там на тесті якраз він вже був, типу, отакий. І причому, що типу, був цей варіант, але я захотів, кажу, дайте я на цьому проїдусь. І я отак от сів, у мене просто посмішка, от весь тест, я отак на посмішки. Прикинь, я їжджу там з 2 класу. Типу, я не кажу, що я такий, прям, знаєш, скажений мотоцикліст, який їздить цілими днями, але він має бути в мене в гаражі. Я можу приїхатися 1 раз за 2 місяці, за місяць, наприклад, за пару тижнів. Але, типа, це буде той раз, коли я кайфану. І за довгий період часу в мене було 3 мотика. І зараз ні одного нема. Я 3 продав. Ти продав, так? 3 продав. І раніше я щось любив таке стандартне, щось пошвидше. А зараз хочеться ж спробувати щось таке, переробити його під себе. Легенько собі їдеш Так, спокійно. собі, щоб дійсно, щоб можна було Ванька, там, наприклад, в садочок завести, забрати, таке, знаєш, щоб можна було з'їздити в інше місто. Але, по-перше, фінанси, по-друге, бляха, весь час готуєшся до боїв. Коли в підготовці теж на мотоциклі не їздишся, бо, бляха, можна розкластися і будеш відновлюватись. Та й померти можна теж на мотоциклі. А в військовий стан померти на мотоциклі. Така собі ідея. Ми взагалі прямуємо на тренування, муй-туй, спарринги, 2 година, потренуємось і після щось десь поїмо. Все, йдемо тренуватися? Йдемо. Коротше, нормальні люди, спортсмени точніше. Вони набирають форму і приходять в зал. А ми робимо просто одразу спаринги. Важко, дуже важко входити в форму, тому що там відпочивав, грішив умовно і набрав ваги, нормально не дихаю. Проблема в тому, що просто задихаюсь. Там пару раундів потренувався, було нормально, потім все пішло, тяжко. Головне тренуватись та і все. Я люблю входити в форму тяжко. Було досить цікаве тренування. Сильні хлопці, сильна команда. Дали мені нормально прогрітись. Цілком мені сподобалось. Це було дійсно круте тренування. Ромчик нагліє. Він просто б'є залізякою, ногою б'є отак тобі в ногу, в голову, знаєш. Він не вдягає ні щитки, нічого, він просто копає залізякою своєю. Він брехунькає, я боксую тільки по правилам боксу. Але можливо я колись прийду і до кікбоксингу, і до ММА на протезі. Постараюсь адаптуватися під цей вид спорту. А тепер покажи, будь ласка, що в тебе там відбувається? Досить важко боксувати на протезі за рахунок того, що нога всередині потіє, і в тебе нога в слизькому положенні весь час крутиться.
І воно досить сильно так пече, в'їдається в шкіру. Але попри біль, попри все, можна йти далі і тренуватися, що ми і виконуємо. Звичайно, в спарингах та взагалі любі тренування без ноги на протезі це складно. Це не може виходити так, як колись це виходило на своїй нозі. Типу, ніяка залізяка по-справжньому не замінить наше людське тіло. Але під все можна адаптуватися. Якщо, умовно кажучи, я там раніше робив з одним там прокрутом удар, зараз я адаптувався і роблю це трішки під іншим кутом. Тому, в принципі, все діло в адаптації і в бажанні рухатись далі. Чи можливо взагалі бити ногою здоровою, так упорою на протез? Звісно, це можливо зробити. Я трішки це пробував робити, просто я профільно вже після поранення, після ампутації займався суто боксом, я приділив час ударній техніці рук, тому що я розумів, що цією ногою в спарингах і тому подібне я не можу працювати. Але деколи я пробував з опорою на цю ногу працювати лівою, і воно виходило. Також з адаптацією я більш чим впевнений, що якщо навіть я заглиблюсь в тренування кікбоксинга чи ММА, то також можна буде гарно відбоксувати, що по тих спарінгах і показати гарний рівень. За свій кошт чи не за свій я отримую різні спортивні протези і тому подібне. Даю пряму відповідь: не за свій кошт. В нас є досить багато благодійних організацій, протезувальних клінік, які людям, які показують якісь показники в спорті, в активному житті, дарують ось такі круті різні бігові, адаптивні, спортивні протези. Краще місто? Харків. Тут йде давлення, тиск від ірпінця. Добре, а таке обласне містечко. Ірпінь. Ірпінь, так, згоден. На дзвонки ваги. Що найбільше хочеш? Коли вже пік, поняв? По їжі. По їжі. Морозиво хочеться, таке солодке. Не, базара нема, морозиво хочеться. А по воді Кока-Кола, так? Кока-колу, так. І ще не просто, а смаку Кока-колу, таку, яка на сиропі, така розбавлена трошки. Так, які плани взагалі на майбутнє? UFC, побудувати своє так життя, потрапити до UFC, стати гарним бійцем, постійно розвиватися, подорожувати б хотілося. Багато планів на життя. Подружитися, діти. Все зрозуміло, в принципі, непоганий план. Бути щасливим, правильно? Звичайно. Але якщо будеш щасливий, означає, що у тебе все є, що тобі треба, так? Так. Таке запитання. Як взагалі розвиток іде, мультує? Все дуже на якихось засадах чисто ентузіастів і так далі. Треба робити ком'юніті, над цим працюємо. Я думаю, що за рік, уже по сусікам ми згребли кого могли. Задача така, що, мабуть, виходити вже на профрівень, тому що любительський спорт, неможливо в ньому розвиватися вічно. Це класна база, але ось так. Так, в принципі, в зал приходять всі, з різних видів спорту. Я так дивлюся, пацани, з єдиноборством, з ММА, хтось, хтось там з кікбоксингу, хтось з тайського боксу, хтось з боксу, просто приходять, ви зібрали тут всіх ударників, так? В принципі, можна сказати так. Але я вважаю, що я взагалі ще нічого не зробив, і це все, на дуже такому зародковому рівні знаходиться. Але корпус розвивається, і це помітно, не знаю, мені просто зал вже стільки разів потрапляв в інстаграмі, я отак просто дивився, я не міг зрозуміти, де це, але я тут ще був, коли тут був старий зал боксу. Перший раз потрапив. І тут я дізнався найголовніше правило в драки. Не получить пізди. Отак тренер казав. Все, велике дякую за тренування. Ми будемо заходити, якщо можна. Дякую вам, що ви є. Ви дійсно символ для молодого покоління. Так, все, тут я вже закриваю. Якщо пішла похвала, я закриваю. Хотів би, щоб ти заїхав якось до мене в гості, і ми зробили один похід, тільки з ночовкою в горах, десь, можливо, навіть на 2-3 дня. Прикольно було, щоб це було в зимових умовах, таке іменно хардкорщина, що тобі потрібно там, якщо на Говерлі заночувати наверху, потрібно стіну зі снігу побудувати навколо палатки, щоб вітер не задував. Мені, чесно кажучи, подобаються взагалі гори, але... Не наскільки, я пам'ятаю. Мені здається, не готовий ночувати в горах. Я пам'ятаю, ти це говорив. Стрьомно, мені здається. Та ні, ти що, перестань. Я б боявся, що мене мішка якийсь, злапає. Ми взяли з собою стволи. Я думаю,
думаю, що якби все-таки, я надіюсь, що я те дожму в цьому плані, і ми сходимо з ночівлею. Ні, якщо в мене пройдемо буде час, певний то типу маршрут. я ж підбиваюсь легко на такі двіжухи. Я можу так казати ні, але буду робити. А ще покататись на ендуріках по горах. Ні, ну це базара нема. Думаю, таке б тобі прям сподобалося б зайшло. Але це ж треба, щоб була не зима. Зимою також можна. Але Просто зимою це можна, зовсім- зимою це не можна так їздити кайфово, це на прям- з лижньою. Це теж зроблять з Да. ендуриків. Ну все-таки колись я тебе дожму до гір з ночовкою. Щоб був час. Ні, якщо буде час, я буду там, так базара нема, підемо. Ну. Як війна змінила тебе як людину та особистість? Емоційно трошки такий не можу отримати тих емоцій, які я міг отримувати раніше. Типу, не наче як процентів на 20, на 30 десь пропало. Цінності змінились. Тобто я тепер розумію, що є важливим насправді. Чи відчуваєш ти відповідальність перед українцями? Звичайно. По-перше, із-за того, що ти відчуваєш велику підтримку. Типу, ти відчуваєш підтримку і в той час ти відповідальність якби отримуєш. Ну, я так собі в голові намалював. Розумію. Що найбільше мотивує зараз? А мотивує? Та що мотивує? Ну, є стежка, де треба по ній йти, та і все. Мотивує. Та багато що може мотивувати. Може і сім'я мотивувати, може мотивувати. Тож, та всі мотивують. Ти частина мотивації. І мені дуже приємно. Який момент війни найбільше запам'ятався в твоєму житті? То я думаю, страждання людей цивільних. Ну, таке, це і воно ж не одне. Коли ти це все типу бачив, проживав, як люди, які ні в чому не винуваті, без зброї, Да. І типу, воно, мені здається, найтяжче. Ким би ти був, якби не ММ? Лікарем. Серйозно? Ну, може, поганим, але лікарем. Ну хотів. Ну, типу, до так, цього так. є Ну, бажання? по-перше, фамілію, знаєш. Але я взагалі на юриста вчився. Але якщо зараз отак от сказати, ким би ти хотів би бути, от власне твоя професія, я б сказав, би хотів би бути лікарем. Яким? Ну, хірург, так. Щоб ти сказав людині, яка зараз здається. Не здавайся. Ти нема чого, взагалі. Ти тут розслабився. Чи ти? Ні, базару нема взагалі. Чи думаєш ти про життя після кар'єри? Ну, звісно, да. Яке воно? Ну, коротше, ти Франика оце переїхав біля Франика. І от щось типу такого мені хочеться. Мені хочеться хату якусь. Не в місті. Да, ну ми ними розмовляємо, просто я не знаю, як воно там далі буде. Це ж треба буде теж за щось колись жити. 100%. Там, і от в ідеалі я би хотів би жити просто отак от за десь. За містом. За містом. Тихенько. Можливо, це буде Ірпінь, можливо, це буде десь там біля гор. І я би хотів би займатися дітьми. Не знаю, водити там на якісь секції, якщо вони хочуть. Їхній розвиток. Я їх типу не змушував би. Просто розвиток. Мати пару мотоциклів, щоб в гори з'їздити на мотику, якийсь мотик поганяти, якийсь мотик. Коротше, мотик, різні варіанти, мотоциклів. З жінкою проводить час. Скажи, Сержик нормально робить масаж? Чудово. Але просто я відчуваю, дійсно, як і Серега сказав, що в мене через те, що вся основна маса йде на ту ногу, яка є, в мене там зажито, і я відчуваю прям болісно, бо м'язи такі скуті забиті. Як ти вважаєш, масаж взагалі потрібна тема? 100%. Ну, це ж як не крутить, типа М'язи забиваються. втомлюються, зажимаються, їх потрібно при любих давати таку певну свою реабілітацію. Зараз Ромчик отримує дозу масажу, а потім лягаю я. Що б ви хотіли сказати під кінець дня? Бережіть себе, тренуйтесь і не здавайтесь. А якщо будете здаватися, ми вам скажемо, щоб ви не здавалися. Не масажуйтесь. А у кого? У кого? У Сергія. Ну все. Щастя.